Ну і хто ж винен? Звісно, англосакси. У Міністерстві нападу Росії звинуватили британських фахівців у тому, що ті готували наших військових до атаки по Севастополю, а потім додали, що ті ж фахівці причетні до підриву газопроводів «Північний потік» та «Північний потік-2». Київським режимом проведена терористична атака на кораблі Чорноморського флоту і громадські суда, находившиеся на внешнем и внутреннем рейдах пункта базирования Севастополь. Подготовка данного террористического акта и обучение военнослужащих украинского 73-го специального центра морских операций осуществлялись под руководством находившихся в городе Очаков Николаевской области Украины британских специалистов. По имеющейся информации, представители данного подразделения ВМС Великобритании принимали участие в планировании, обеспечении и реализации террористического акта в Балтийском море 26 сентября сего года по подрыву газопроводов «Северный поток-1» и «Северный поток-2». Ну і залишається лише інтригою, бойові комарі, бойові птахи вирощуються в британських лабораторіях, чи це все-таки розробка, ну я не знаю, лабораторії там в Броварах чи в Умані? Так, ну і як ми бачимо, завжди у них ця риторика, що винні всьому англосакси, натовці, і пам'ятаємо, що в Харківській області так само говорили, що вони воюють не проти наших українських військовослужбовців, а проти морських котиків Сполучених Штатів Америки. Ну що ж, рухаємося далі. Віддати борг батьківщині у прямому сенсі. Росіяни ладні їхати і вмерти в Україні, аби їм скасували борги за комунальні послуги. Одного такого з Білгорода упіймали наші спецслужби. І ось що він їм розказав. Знайшов в почтовому ящику типу повістки 28 августа з пропозицією з'явитися в воєнкомат. З'явився в воєнкомат і пропонував так мені долгів і заборгованість по квартплаті, пропонували списання долгів і банкротства в обмен на мою контракт, подписание контракта буду стоять на границе. После заключения контракта 31 августа находился на границе около выдачи формы получения оружия, находился на границе около недели. Затем нас погрузили в технику и под покровом темноты вывезли в неизвестном направлении. Когда я увидел знаки на украинском языке, я понял, что мы находимся на территории Украины. В боевых действиях участвовал, в зоне боевых соприкосновений участвовал около недели, где наше подразделение в конце было разбито. Так, ми вже чули, що росіяни ладні їхати гинути на територію України, там за 5 кілограмів риби, пам'ятаємо, за якийсь там овочевий набір. Ну, а так, тепер почули, що росіяни здатні взагалі вирішити поїхати на територію України і обмінюють своє життя, уявіть собі, на списання комунальних послуг. Ну, завтра можна буде почути взагалі, що поповнення мобільного зв'язку на 200 російських рублів буде послугою за рішення поїхати на територію України і вмерти для російських солдат. І зараз обережно бойові бабки виходять на орбіту. Загони Путіна погрожують Ілону Маску, як вони кажуть, Ілону, знищенням його супутників. І вимагають, щоб він прибрав їх з території України. Натомість пропонують політичний притулок в Росії, адже нібито в Америці скоро станеться громадянська війна. Наступне відео – ніби телепорт до психіатричної лікарні, тому просимо бути обережними. Ілон! В очередной раз обращаемся к тебе. Ты слышишь нас? Забирай все свои спутники с Украины и давай сюда. И давай. И мы за это тебе, Владимир Владимирович, предоставит убежище политическое. И ты тогда не пожалеешь. Вот так. Ты понял нас, Илон? Илон, вот ты немножко подумай. Если твои спутники разбомбят что-то, то ты потеряешь больше, чем вложил. Ни в коем случае. У тебя репутация упадет ниже некуда. И поэтому ты, по совету нашему, должен убрать все это. Ты вчера купил Твиттер. Но имей в виду, у вас там в Америке назревает гражданская война. И тебе скоро будет очень-очень жарко. Приезжай в Россию, мы тебя примем. Только убери спутники свои, пока мы их не раздолбали. Илон, забирай свои спутники с Украины.
Забирай! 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 Оля, я лише от не почув точно і на 100%, чи ось ця бойова бабуся російська сказала... Центральна? Ні, та, що праворуч стояла по кадру, що вона сказала, Ілон, ти купив твіттер, чи Ілон, ти купив світер? Напевно, що і світер, і твіттер. Ну, от, як вона сказала, от, вчора ти купив твіттера, завтра в Соєднаних Штатах Америки почнеться гражданська війна, поэтому, Ілон, ти от немножко подумай, а потім, от, що ти якісь дії предпринимає. Ну, що ми можемо сказати про цих бойових бабусь, які постійно звертаються то до Байдена, то до Ілона Маска, то до Зеленського, з впевненістю, що ці відеозвернення хтось та й дивиться, але ж зрозуміло, що ці відеозвернення ніхто і не дивиться. Ну, зрозуміло, що Росія в певному сенсі вже перетворилась на таку величезну психіатричну лікарню, такого глобального державного масштабу. Ну і зараз ми бачимо цих бойових бабусь як таких найбільш яскравих представників цієї психіатричної лікарні. Оце так наступ на православні цінності. Рашистка в Росії вчинила скандал в магазині, бо побачила розмальовані гарбузи. Мовляв, Хеллоуін ображає її почуття вірянки. Скандалила вона так, що магазин замість кавунів поклав апельсини. Ну, напевно, замість гарбузів, точніше, поклав апельсини, а почуття вірянки не ображає те, що росіяни вбивають мирних українців, як ви думаєте? Я вижу вот такую чудесную витрину, оформленную как бы к празднику, в кавычках, посвященную сатанинским культам. Сейчас буду беседовать с администратором. Девушка, это нарушение законодательства. Какого? Какого? Уголовного кодекса Российской Федерации. Статья 148. Оскорбление чувств верующих. Если вы не уберете это в ближайшее время, будет заявление в прокуратуру. Хорошо. О нарушении моих прав. Вот мой ребенок, я его сниму. Он второй мой ребенок. Они зашли в магазин, дети испугались. А мои чувства это оскорблять. Я думаю, не только мои. На месте давешней инсталляции, посвященной Хэллоуину или Хэллоуину, я вижу мандарины, апельсины. И очень этому порадовалась. Аби вони так зі своєю владою боролися, як з цими гарбузами, немає слів, одні емоції, і спостерігається, що сатанізм, у них якийсь певний пунктик. І щодо нашої країни вони там говорять, що у нас тут одні сатанисти, і там сатанисти, ну, тобто у них всюди щось все не так, як у нормальних людей. Я думаю, що по-справжньому ця росіянка запанікувала, потрібно було би на один з гарбузів почепити фотографію Залужного. От тоді паніка була б тотальна в неї. Точно була б паніка, ну ми рухаємося далі. Ну і чудеса техніки від білоруських вояків. Там змайстрували казанок, що підігрівається, щоб збити з пантелику боєголовку Джавеліна. Інтернет-користувачі вже вигадали багато мемів на цю тему, деякі з них. Давайте подивимося далі. Ну і це були всі вісті з болот, де ми нагадаємо, в новій нашій рубриці показуємо, що відбувається за Перебріком, де отакі психіатричні клініці державного масштабу, бойові бабки закликають Ілона Маска приїжджати в Росію і всякі інші фейли, тож залишайтесь за Постров ТВ і також стежте за нашими наступними рубриками.